Російські окупанти наступають в бік Сєвєродонецька. Утім, керівник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай зауважив, що область не відрізана. Траса Лисичанськ-Бахмут не перекрита, а доступ до Лисичанська та Сєвєродонецька зберігається. Нині дорога життя прострілюється ворогом, але сьогодні уже вдалося завести гуманітарні вантажі, каже Сергій Гайдай. Він додав, що напередодні точилися бої на околицях Сєвєродонецька. Обстріли міста зростають у геометричній прогресії. Росіяни застосовують авіацію, реактивну артилерію та іншу зброю. Ребята наши держатся, но вот просто понимаем, что цель поставил Путин своей армии, чтобы Луганщину захватить, чего бы это ни стоило, сколько бы там ни погибло солдат или техники, поэтому сюда перебрасываются к нам с разных регионов совершенно. То есть это и Мариуполь, и Харьков, и даже с Донецкой области часть забрали, чтобы просто уже продавить полностью Луганскую область. Ворог активізувався і на інших ділянках фронту. Силами українського війська напередодні відбито 9 ворожих атак на Донецькому і Луганському напрямках. Утилізовано ще 3 танки, 8 російських артилерійських систем, 18 броньованих машин, а також спецмашину та автівку. Протиповітряні сили приземлили 6 орланів та оперативно-тактичний безпілотний авіаційний комплекс «Зала». На Лиманському напрямку ворог активізував ведення бойових дій. За артилерійської та авіаційної підтримки веде бойові дії в районі населеного пункту Лиман. На Авдіївському напрямку ворог не припиняє мінометні та артилерійські обстріли позицій Сил оборони і цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Оріхів та Новосілка. Застосував штурмову та армійську авіацію в районах Кам'янки, Авдіївки і Новомихайлівки. Окупанти намагалися захопити частину українських позицій на Херсонщині. Утім, дістали відсіч та відступили, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Росіяни запускали ракети по промисловій інфраструктурі Кривого Рогу, але суттєвих руйнувань та постраждалих немає. Під ворожим вогнем вкотре опинились кілька громад Миколаївщини, які межують із Херсонщиною. На Одещині ситуація стабільна. Зрозумівши, що нагнітання паніки та імітація терористичної активності з боку України не дає бажаного результату, в Придністров'ї відмінено червоний рівень терористичної загрози, встановлено жовтий, розгублено від масових виїздів потенційних призовників з невизнаної республіки, влада Придністров'я відмовилась від ідеї мобілізації. Тим часом, з нашого боку, відповідна ділянка кордону надійно захищена, моніторинг ситуації пильний та системний. Перспективи визволення Криму з російської окупації обговорив президент України Володимир Зеленський зі своєю представницею в автономії Тамілою Ташевою та представниками Кримської платформи. Главу держави цікавили настрої людей на окупованому півострові. Активні та небайдужі громадяни України в Криму, на думку президента, стануть нашою опорою при звільненні півострова. Своєю чергою Таміла Ташева розповіла про контакти з українськими громадянами в Криму, які чинять опір та виявляють свою солідарність з материковою Україною. І йшлося також про переслідування окупантами активістів та важливість їх підтримки з боку України. З рук Таміли Ташевої Володимир Зеленський отримав листа від першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, якого окупанти безпідставно тримають за ґратами. Російське вторгнення почалось саме з Криму. Це був далеко не перший пункт з переліку помилок російської держави щодо України, але перший доленосний для самої Росії. Саме з цього пункту пішли наступні, не менш доленосні помилки Росії, які всі разом приведуть до її історичного послаблення. І, звичайно, окупантам доведеться піти із Криму також, як і з Херсону, Мелітополю, Енергодару, Маріуполю та усіх інших міст і громад, де вони поки що зображають господарів.
Російські окупанти намагаються вивезти залишки зерна з порту знищеного ними Маріуполя. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Для цього вони взялися терміново відновлювати залізничне полотно на станції Сартана. Вагонами крадуть зерно із окупованого нині Бердянська. Автомобільна колонна з викрадених у перевізника Аскет Шипінг зерновозів помічена на Мелітопольському шосе. Раніше компанія Аскет Шипінг відмовилася співпрацювати з окупантами і перевела потужності на захід України. Бердянці нарахували більше 30 вантажівок із причепами, наповненими зерном біля заводу «Азовкабель». Частину поцупленого українського збіжжя окупанти везуть до Росії, решту – до окупованого Криму, звідки намагаються продати награбоване до країн Близького Сходу. Викрадення продовольства з окупованих територій є порушенням Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та воєнним злочином, згідно зі статтею 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Звертаюсь до Комісії ООН з розслідування порушень прав людини під час військового вторгнення РФ в Україну врахувати ці факти воєнних злочинів та порушень прав людини Росією в Україні. Українцям, яких окупанти примусово вивезли до Росії, правозахисники не радять підписувати будь-які документи. У Кримсос нагадують, що усі ці папірці, підписані громадянами України під тиском російських військових, не мають юридичної сили, але попереджають, що загарбники можуть використовувати їх для того, щоб не випускати людей з країни. Відомо, що Росія депортувала на свою територію уже більше 1 300 000 українців. Із них більше 230 000 – діти. Українцям, яких примусово вивезли до РФ, не рекомендуємо підписувати будь-які документи, особливо заяви на тимчасове перебування, біженство чи притулок у фільтраційних таборах. Якщо підписати такі документи, людина буде в державній базі даних Росії і є ймовірність, що її не випустять з країни. І вона не зможе повернутися в Україну. Росія стягує до України раритетні танки Т-62. СРСР зняв їх з виробництва ще у 70-х роках. Ці танки мають слабке бронювання і гармату калібру 115 мм, яка не має шансів проти тих же Т-72, стверджують військові. Наразі окупанти зняли зі зберігання та підготували до відправки один батальйонний комплект танків Т-62М з Новоозерного, що в окупованому Криму. Росіяни готуються застосувати ці танки для боїв на південному напрямку, щоб стримати просування українського війська на Миколаївському чи Херсонському напрямках. Останнє бойове застосування і втрати цього типу танків Росією були під час вторгнення до Грузії у серпні 2008 року. Раніше у Генеральному штабі повідомляли, що загарбники змушені знімати зі зберігання застарілі радянські танки Т-62 через значні втрати в Україні. Україні потрібні реактивні системи залпового вогню і якомога скоріше. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час участі у сесії Всесвітнього економічного форуму «Україна та ЄС виграють усі» у Давосі. Без отримання реактивних систем залпового вогню Україна не зможе звільнити Херсон, а ситуація на Донбасі іще більше погіршиться, додав Кулеба. За його словами, після близько десятка двосторонніх зустрічей у кулуарах форуму в Давосі стало зрозумілим, що проблема полягає у тому, що інші країни покладаються на США. І саме Сполучені Штати мусять дотриматись обіцянки і передати Україні системи залпового вогню. Коли я кажу декому, я знаю, що ви маєте реактивні системи залпового вогню. Вони вкрай необхідні, надайте їх нам. Перше питання у відповідь, яке мене задають, чи американці вам не надали їх вже? Тож, це тягар бути лідером. Усі дивляться на вас. Тому Вашингтон повинен дотримати обіцянки і забезпечити нас реактивними системами залпового вогню якомога скоріше. Інші послідують.
Французькі колісні самохідні артилерійські установки «Цезар» уже нищать ворога в Україні. Про це свідчать відео, поширені від імені головнокомандувача Збройних сил України. На кадрах видно застосування цих 155-мм гармат. На снарядах назви українських міст, а на одному підпис «За Маріуполь». Відомо, що уряд Франції вирішив передати ці САУ Збройним силам України наприкінці квітня. «Цезар» здатен гатити на відстань до 40 кілометрів. Має автоматичне наведення і дуже мобільний. Після пострілу може дуже швидко змінювати позиції, аби не потрапити під ворожий обстріл. Ми воюємо за нашу свободу. Ми обов'язково переможемо. Мерсі, Франце!